На електронну пошту різних спецслужб прийшов лист про те, що нібито анонім заклав бомби по всьому місту. У повідомленні сказано, що всі лікарні, авто і залізничні, вокзали, магазини, супермаркети, гіпермаркети і один із мостів заміновані. Анонім також повідомив, що він почав масове зараження міст України COVID-19 для того, щоб, цитата, «здійснити акт відплати». Під час перевірки правоохоронці не виявили жодної вибухівки. Поліція встановлює особу зловмисника. Наразі триває досудове розслідування. Під час перевірки вибухово-технічних речовин правоохоронці не виявили. Наразі дії правоохоронців саме спрямовані на встановлення особи, причетної до неправдивого повідомлення. За вказаним фактом, слідчі Дніпровського відділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 259 Кримінального кодексу України. Саме завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років. Триває досудове розслідування.